Вітаю всіх, хто святкує разом з нами на каналі «Сім Нацсвята». Сьогодні свої прекрасні 30 святкує у Празі Мандзюк Іван. Зі світлим ювілеєм вітають вас, Іване, люблячі батьки, сестра Аня з сім'єю, сестра Марина з родиною та всі, хто дорогі вашому серцю, сьогодні вип'ють за ваше здоров'я. А рідні хочуть вам побажати найсвітлішого і кажуть теплі слова. Наш дорогий, наш хороший, усією родиною поспішаємо тебе привітати та хочемо побажати, щоби доленька стелила перед тобою найщасливішу доріжку життя, якою ти крокуватимеш без усяких поворотів різких, без випробувань, сміливо і впевнено, натхненно і повний сил та успіху. Нехай міцним завжди буде твоє здоров'я. Хай будуть вірними друзі, хай живе у серденьку любов і ніколи не розчаровуйся та не опускай руки, бо ти заслуговуєш на найкраще в житті. Хочемо побажати тобі мати щастя на кожному кроці, радіти життю наповну, і нехай все буде так, як ти того захочеш. А будеш щасливий ти, будемо щасливі всі ми, кажуть твої рідні, і з любов'ю дарують пісню. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Тобі миру і добра.